Денис Маслов, голова парламентського комітету з питань правової політики, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю глядачів. Пане Денисе, оцей, як би це сказати, депутатопад чи депутатоскандал, який численні, які нас напередодні вразили всіх, про що це, на вашу думку, говорить? Перш за все, я можу сказати, як сам представник парламенту, як голова комітету, що мені надзвичайно болісно це бачити і неприємно це бачити, як і мільйонам наших людей, особливо під час війни, що, на жаль, не всі розуміють, коли країна в війні, яку відповідальність ти, як народний депутат, несеш перед кожним нашим громадянином, перед кожним нашим захисником і захисницею, які знаходяться на передовій. Це болісно бачити, відверто вам можу сказати. Ну, а додатково це свідчить лише про одне, що люди не розуміють, по-перше, в якому стані країна знаходиться, не всі розуміють далеко. Ну, а по-друге, що немає недоторканних, вже неодноразово це показали, неодноразово це вже продемонстрували представникам різних і гілок влади, і ситуація з головою Верховного суду, з народними депутатами від різних політичних сил, з чиновниками різних мастей. Не буде так, як було колись, що якщо ти представник якоїсь партії, чи маєш там зв'язки десь наверху, то тебе не будуть переслідувати за певні порушення, які ти вчиняєш, в тому числі кримінальні правопорушення. Закон буде один для всіх. І насправді, задля цього ми приходили в парламент. Ми приходили до того, що маємо змінити країну. Є зовнішній фронт, там, де б'ються наші захисники і захисниці, є внутрішній, той же самий фронт. Поки ми відстоюємо країну назовні, ми маємо змінитись всередині. І закон буде один для всіх. По-іншому в цій країні не буде все. Ну, користуючись тоді метафорою вашою, ж поговоримо про одну ділянку, значить, цього внутрішнього фронту, а це, зокрема, Вища рада правосуддя. І от напередодні Верховна Рада ухвалила в цілому закон 9261 і в першому читанні законопроект 9483-2. І у своєму інтерв'ю «Дзеркалу тижня», чесно, я шукав інформацію, заліз аж туди, 11 липня ви наголосили, що Вища рада правосуддя має відновити дисциплінарну функцію максимально швидко. Ухвалення в цілому наближає цей початок? І коли з'явиться служба дисциплінарних інспекторів, це правильно називається? Від чого це залежить? Да, саме так. Тут важливо розуміти аспект. Ну, перше, у нас там майже 10 тисяч скарг 2 роки не розглядається Вищою радою правосуддя. Ми відновлюємо тут цю дисциплінарну функцію, для цього прийняли законопроект вже в цілому. Єдине, що він прив'язаний до прийняття другого закону, який ми проголосували в першому читанні. Оцей другий закон змінює те, що на посаду дисциплінарних інспекторів, людей, які, власне, будуть проводити первісний розгляд скарг, які подають наші громадяни на суддів за вчинені порушення, які будуть розглядати це, готувати там рішення по цих скаргах, ми їх будемо добирати не так, як не так, як колись там було, що їх набирає там самостійно Вища рада правосуддя, а набирати будемо через відкритий конкурс, знову з залученням представників міжнародних організацій, з якими ми співпрацюємо в галузі боротьби з корупцією, в галузі верховенства права, для того, щоб на посаду приходили виключно люди, до репутації яких, немає ніяких питань, до їх доброчесності і до їх професійних навичок. Для того, щоб не було жодного впливу на політичні процеси, жодних політичних впливів на процес призначення таких людей. І я думаю, що відновиться дисциплінарна функція в вересні місяці. Я сподіваюся, ми на одному з наступних пленарних засідань вже другий ухвалимо законопроект в цілому. І тоді Вища рада правосуддя буде оці 10 тисяч скарг, там насправді не всі є об'єктивно, я думаю, що обґрунтовані скарги, бо багато просто на рішення скаржиться в суді. От, вона їх буде розгрібати і надавати відповіді по цих скаргах і притягувати до відповідальності тих, хто порушив закон. Тому, щоб ви розуміли, чому були претензії до попередніх складів Вищої ради правосуддя. По одному судді скаргу могли розглянути за декілька місяців, а по інших не розглядали роками.
Ну от всередині були і списки недоторканних відверто, і просто не розглядали. Вони лежали. Ми ще законом, цим законопроектом, встановлюємо і строки розгляду скарг. Не може бути такою. І в галузі судової гілки влади, і по суддях не буде недоторканних. Незалежності від того, чи ти з великого міста, чи ти суддя з якогось київського суду, чи з районного суду невеличкого містечка. Якщо ти в своїй діяльності допускаєш порушення, то має на увазі, буде відповідальність дисциплінарна, не будуть скарги лежати багато-багато років. Будуть розглядатися, протягом декількох місяців буде відповідь, вплоть до звільнення. Тому я прогнозую, з вересня ця функція буде поновлена. Ми б її раніше відновили, але маємо розуміти, що ми знаходимося в постійній комунікації з нашими міжнародними партнерами, країнами, які нам відверто допомагають в війні, і ми маємо бути чіткими, прозорими і зрозумілими, як для громадян України, так і для наших партнерів. Це важливо для нашої перемоги і важливо для нашої наступної відбудови. І тут якраз судова гілка влади відповідає за те, щоб в країні була справедливість. І тоді в нас буде і успішна країна, у нас буде перемога, буде успішна країна і буде відновлення нашої країни. І не просто відновлення, буде нова Україна, відверто. Саме для цього ми переживаємо цей тяжкий історичний період. Я в це свято вірю, що так і буде. Угу. Ну, а крім того, судова реформа – це одна з головних і прямих вимог наших партнерів, чи не так? Да, вони відверто кажуть, що є багато питань технічних, там узгодження технічних регламентів, там якісь документи, процедури і так далі. Але вони кажуть, все це не буде мати значення, якщо не буде виконана судова реформа і в країні не буде справедливості. Хочу, щоб всі розуміли, і це чітко розуміють наші міжнародні партнери, що дві важливі реформи – антикорупційна і судова. Без успішної їх виконання про жодні інші досягнення мови, ну, реальні досягнення мови бути не може. І тут компромісів не буде. Абсолютно. Пане Денисе, у нас залишається менше хвилини, але дуже коротко ще по одній гучній справі хотілося сказати, але насправді новині, я би, та й справі теж хотів вас запитати. От напередодні стало відомо, що Віктор Медведчук подав позов на рішення дисциплінарної палати кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Київської області про позбавлення його права на заняття адвокатською діяльністю. Це Рух Чесно повідомив напередодні. Чому і як таке можливо, і що потрібно зробити? Бити чи буде зроблено для того, щоб цього не сталося? Я думаю, що кваліфікаційна дисциплінарна комісія врахує всі обставини, пов'язані з цією особою, і приймає мудре виважене рішення, знаєте. От. А ще бажано, ну, нехай викличуть його на засідання кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, нехай приїде, обґрунтує суть своєї скарги. Це буде, я думаю, досить правильно. Зрозуміло, я приблизно такої відповіді очікував. Дякую вам дуже за той час, який ви нам приділили, і за вашу роботу. Це був Денис Маслов, голова парламентського комітету з питань правової політики. Дякую.